Розслідування тяжких, особливо тяжких та резонансних злочинів відтепер стане куди оперативнішим, кажуть тутешні криміналісти. Днями хмельницькі поліцейські отримали мобільну криміналістичну лабораторію. Керівництво ГУНП Хмельницької області було виділено автомобіль, а саме мобільна криміналістична лабораторія для повного, оперативного і якісного огляду місця подій на території міста Хмельницького і також Хмельницької області. Авто укомплектоване усіма необхідними засобами та приладами. Навіть якщо подія сталася вночі або на відкритій місцевості, потрібне обладнання є. Мобільна лабораторія оснащена генератором, прожекторами, конусами та жилетами. Втім, основне – це криміналістична валіза СВ-5. Саме необхідне у нашій діяльності – це криміналістична валіза СВ-5, у якій є саме все необхідне, а саме магнітна кісточка, ворсова кісточка, дактилоскопічні порошки, гіпс, засоби вимірювання, які служать для того, щоб виявляти сліди дактилоскопічного та трансфологічного походження з метою їх подальшого дослідження, що призводить до ідентифікації злочинця. Мобільна лабораторія укомплектована одорологічною та біологічною валізами. За їх допомогою виявляють запахові сліди та сліди біологічного походження. Корупційні дії та кишенькові крадіжки фіксуються хабарем 3. За допомогою цієї валізи виявляють осіб, причетних до таких злочинів, та здійснюють маркування майна. У перспективі, окрім цього обладнання, криміналісти придбають валізу баліста. Ми в майбутньому плануємо тільки удосконалювати нашу криміналістичну мобільну лабораторію у зв'язку з тим, щоб розширити спектр огляду місця події. А саме ми ще, наприклад, плануємо як закупити чемодан баліста для того, щоб розкривати злочини, які використовуються і вчиняються застосування вогнепальної зброї. Це значно спростить роботу, кажуть криміналісти. А обладнання, яким укомплектована валіза, дасть змогу якісніше оглядати місце події. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».